Зараз дрібна ціна на газ на Миколаївщині найвища в Україні. Широкобальський міст потребує капітального ремонту. Для дітей з аутизмом в місті влаштовують прогулянки з конями. Добрий день, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Роздрібна ціна на природний газ для абонентів приватного акціонерного товариства «Миколаївгаз» найвища в Україні. За один метр кубічний люди платять 6 гривень 59 копійок. Чому така ціна на газ на Миколаївщині, пояснив фінансовий директор приватного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Сергій Черніков. Тариф на даний момент встановлюється на підставі наших фактичних витрат. У нас один з самих великих, зважаючи на зношеність мереж, зважаючи на великі об'єми по структурі нашої ціни. Один з самих великих об'ємів газу на ВТВ. Це той, який технологічний газ витрачається. Зважаючи на це, можливі якісь плюси, мінуси, перекоси на підприємство. Крім цього, на це впливає довжина мереж, кількість ГРП на газових мережах, кількість регуляторів на наших мережах, скільки людей перебувають, на якому тиску, на середньому або низькому, це все витрати, які потребують кожну область розглядати індивідуально. Припустимо, якщо ми візьмемо те ж саме село. Село може перебувати на великій відстані від газопроводу низького тиску, а там може бути підключена тільки одна людина. Але так як воно знаходиться на нашому балансі, то ми змушені його обслуговувати. І змушений туди з певною періодичністю виходити слюсар. Ми повинні його туди привезти, ми повинні заплатити заробітну плату. Регулятор на даний момент перевіряє. Бачить наші витрати. І щорічно. Фактично раз на 2 роки проходимо перевірки і всі витрати він підтверджує. Нам не сказали, що ми витрачаємо кошти не на цільове їх призначення. Не аварійний, але потребує капітального ремонту. У такому стані перебуває міст у мікрорайоні Широка Балка. Незважаючи на вагові обмеження, там їздить великогабаритний транспорт. Це Широкобальський міст, який сполучає Корабельний та Інгульський райони Миколаєва. Щодня цією спорудою проїжджають тисячі одиниць транспорту. Під час руху вантажівок міст здригається. Виникає питання, скільки ще часу він витримуватиме такі навантаження, та чи виділить міська влада гроші на реконструкцію цього об'єкта. Павло Білий живе у мікрорайоні Широка Балка 16 років. Проблемним об'єкт не вважає. Каже, міст не аварійний, але поточного ремонту потребує. У нормальному стані. Просто треба деякі конструкції металеві, що виглядають. Треба їх підфарбувати, привезти, щоб корозії не було. Підштукатурити десь щось. Будь-яка будівля, будь-яка споруда, якщо за нею не доглядати своєчасно, вона, звісно, потихеньку руйнуватиметься. Людмила Жданова – місцева жителька. Жінка говорить, мосту щонайменше 40 років, і він не може витримати такі транспортні навантаження. Стан це повинні фахівці оцінювати. Я, звісно, вважаю, що коли він будувався, то для такого вантажопотоку і для такої вантажонапруги він не був призначений. Погоджується з такою думкою експерт з інфраструктури Едуард Волошинович. Це міст будувався для з'єднання двох частин міста Миколаєва між собою, для безперешкодного пересування мешканців на транспорті загального користування або на особистому автомобільному транспорті. За останні роки відбулося будівництво, відбудова портової інфраструктури в корабельному районі міста Миколаєва. Там велика перспектива, звісно, дійсно є і по глибинам, і по території, і портова індустрія там буде розвиватися. Але вона, мабуть, нелогічна, щоб вона розвивалася без огляду на технічні спроможності міської інфраструктури забезпечити логістику до цих портів. Альтернативи ремонту та дотриманню вагових обмежень не існує, говорить Едуард Волошинович. Технічно можливо все, але ціна питання. Декілька днів тому з'явилася інформація від департаменту житлово-комунального господарства міста про те, що на ремонт моста потрібно 115 мільйонів гривень. Так, міст зараз не знаходиться в аварійному стані, але той робочий стан, який існує,
Міст потрібно підтримувати в робочому технічному справному стані. І для цього потрібні ці кошти. Поточний ремонт моста не дозволить збільшити його пропускну здатність по вагам. Тобто, якщо зараз 20 тонн, то 20 тонн і залишиться. А для того, щоб зробити, ну, щоб вантажопідйомність міста, моста була більше, то це вже потрібні зовсім інші кошти з іншими нулями. Міст перебуває на балансі міста. У департаменті житлово-комунального господарства коментувати ситуацію відмовилися. Володимир Степанов, Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Іпотерапія для дітей з дитячим церебральним паралічем та аутизмом. Щотижня представники організації «Хорсленд» безкоштовно катають на конях дітей, яким необхідна реабілітація. Анна Курілова – мати трьох дітей з інвалідністю, а у сина Макара діагностовано аутизм. Вони приїхали до Миколаївського реабілітаційного центру «Мрія» вперше. А от за допомогою тварин реабілітацію вже проходили. Лошадки їм подобаються дуже. Їм лошадки подобаються більше за батути, за все. Я не знаю, як на дітей впливають лошадки, але діти, от у нас нозологія трошки інша, у нас не ДЦП, у молодшого аутизм. І наш нормальний стан, коли він кричить, падає, і тільки тут, тільки з лошадками, він спокійний, він в такому от стані. І я з ним відпочиваю, і він спокійний. Не знаю, як впливає, але впливає якось. У Діани Хмарської діагностовано ДЦП з пластичною диплегією. Її мати Тетяна каже, що для дорослих дітей у Вознесенську не надають реабілітаційних послуг через відсутність таких центрів. Тому вони намагаються двічі на рік приїжджати до Миколаєва. Говорить, іпотерапія позитивно впливає на дітей з інвалідністю. Коли кінь йде в сам такт, добре впливає на хребет дитини, оскільки у нас в першу чергу порушений опорно-руховий апарат. Мати Максима Толмасова Анастасія каже, відвідують реабілітаційний центр «Мрія» два рази на рік, оскільки проживають у Вознесенському районі. Її дитині діагностовано ДЦП з пластичною диплегією нижніх кінцівок. Дозвілля п'ятирічної дитини не обмежується прогулянками. Чим ти займаєшся? Розкажи. Пазлами займаюся. Пазлами займаюся, так. Чим ще? Чим ще займаєшся? Кажи, що ти любиш робити? Бардак. Бардак. Що ще? Нічого більше. Подобається кататися. Шина. Як тобі подобається? Як ти кажеш, я ніколи такого не бачив? Вона скаже. Тобі подобається? Скажи. Подобається. Заступник директора клубу «Хорслет» Іван Куси каже, з 2007 року працюють з дітьми з інвалідністю. Цього разу дітей катали «Лада», запряжена у карету, «Баритон» та «Поні Беня». Хочеться цим діткам дарити якусь сказку, от, хочеться щось приємне, давати цим діткам, от, хоч що-небудь в цій житті. А так же, ну, а хто як не ми, не люди, хто? У нас договори з «Мрією», які на четвер, кожен четвер, в три години, от, а у котрих годин дня, в парку Побіди ми теж катаємо. Займаємося, вони приходять своїми психологами, там уже якби йде реабілітація на конячках. Олександр Гресь, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Завтра, 4 жовтня о 19:00 на восьмому причалі відкривається виставка «Performance Age». Є організатори представники платформи MyArt. Захід відбуватиметься за підтримки Українського культурного фонду. Презентація «Edge» є результатом опенколу, на який подивилися 27 авторів з 9 міст України – Київ, Херсон, Львів, Одеса, Кривий Ріг, Харків, Чернівці, Бердянськ та Миколаїв. До фіналу потрапили 17 митців, їхні роботи виконані в різних техніках – скульптура, фотографія, колаж, живопис, інсталяція, відео та аудіоарт. Захід відбуватиметься в рамках Днів сучасного мистецтва у Миколаїві. Це була остання новина випуску. Наступний випуск вмикайте о 17:00. Бажаю вам гарного дня!